Коли я чую питання, чи винний Путін фактор Росії в енергетичній кризі, так однозначно є його факт. Помилки попередників, безумовно, як цих попередників, так і до того. І інші фактори є. Але ще раз, ваше бажання всі свої прорахунки зараз розкласти по кому завгодно, окрім себе, от не може не викликати дратування. А ми не перекладаємо. А тепер пояснюю. Я ж не перебиваю. Ви перебивали мене всю передачу. Ну давайте не будемо на це час витрачати. Давайте завершити пан Кучеренко. Да. Тепер простий приклад. Скажіть, будь ласка. Власний видобуток газу – це фактор нашої енергонезалежності чи ні? Ну, очевидна відповідь, да? Якби ми зараз видобували 20 мільярдів кубів газу, Укргазвидобування, ми б себе краще б відчували чи ні? Питання однозначне, і відповідь однозначна. Безумовно так, у нас проблем би не було. Було прийнято програму 20 на 20. Це важливо. Нам з вами підняли 2016 року ціну на газ. Кобалєв підняв. Бич, я закінчую. Кобалєв цю програму провалив. Зрозуміла відповідальність попередників, очевидно, починаючи з прем'єра Гройсмана і все. Але в мене друге питання. Як ви могли взяти Кобалєва і підписати контракт ще на 4 роки і не провести аудит НАК «Нафтогазу» і не покарати винних в цьому провалі? І саме тому я в цій ситуації хочу сказати, що в мене, і я сподіваюся у вас, українці, за цю і інші ситуації буде величезна претензія як до вас, так і до вас.